Вітаю вас сьогодні, четвер, 27 серпня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін, а у випуску будемо говорити про наступне. Третій президент України Віктор Ющенко відвідав Житомир. У головному управлінні Національної поліції області говорили про вибори. У міській раді закликали батьків та учнів завчасно планувати поїздки до навчальних закладів із 1 вересня. Про це та інше далі більш детально. У попільні до реанімаційного відділення через алкогольне отруєння потрапив 10-річний хлопчик. Його привезли у лікарню непритомним. Дитині стало зле вже після вживання пива і коньяку з неповнолітніми товаришами. Алкоголь дітям продали у місцевому магазині. Про це повідомляє поліція, яка вже виявила магазин, оформила на працівників адмінматеріали. Батькам вручили протоколи про недогляд за дітьми. Хлопець на момент його транспортування до лікарні перебував вже без свідомості. Відтак його одразу доставили в реанімаційне відділення, де діагностували інтоксикацію організму. Медики надали дитині необхідну допомогу, і зараз з ним усе гаразд. Особи хлопчаків та їх батьків поліцейські з'ясували вже після того, як медики вивели найменшого із критичного стану. Тож з кожним із них інспектори ювенальної превенції провели відповідні бесіди. Також перед відповідними органами ініційовано питання позбавлення торгівельного закладу ліцензії на продаж цієї групи товарів. Відпочивали в компанії, двом з яких 12 років, а найменшому хлопчику 10 років. Хлопці занудьгували і пішли до найближчого магазину, де придбали пляшку коньяка, бутилку пива, цигарки. І після цього почали це все вживати. Найменшому хлопчику стало недобре, і добре, що старші не розгубилися, і відразу хлопчика доставили до лікарні. Після чого дитині була надана відповідна медична допомога. Швейцарський проєкт, який допомагає підготувати фахових медиків, реалізовують у 6 закладах вищої освіти України. Житомирський інститут медсестринства також бере участь. Сьогодні інститут відвідав координатор, який привіз техніку, яка допомагатиме студентам-медикам у дистанційному навчанні. В Житомирському медичному інституті реалізовують 5-річний швейцарський проєкт «Реформа медичної освіти», який допомагає підготувати фахових медичних працівників. Фінансується він швейцарською стороною в сумі 5 мільйонів франків. В рамках проєкту організуються школи навчання. Вже була весіння школа, літня школа, де були науковці з Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Германії, Італії, Швейцарії. Підхід дуже цікавий до підготовки наших викладачів. Перше, не всі викладачі можуть попасти на цей проєкт. Оголошується конкурс, викладачі подають свої дані, координати, і вони по анкетам відбирають певну категорію, аудиторію. Саме навчання йде в розрізі навчання критичного мислення і критичного підходу. Не просто давати матеріал на качку, а щоб думали, і потім ми вчимо такому підходу і студентів. Тому що медик без критичного мислення, він не зможе правильно налаштувати свою роботу і виконувати професійно свої роботи. Ректор Житомирського медичного інституту Віктор Шатило зазначає, важливою в підготовці фахових медиків є практика. Саме тому в рамках проєкту планують облаштувати інститут симуляційними та тренажерними залами, де майбутні медики навчатимуться в умовах, наближених до реальних критичних ситуацій. На сьогодні ми всі медичні вузи відчуваємо обмежений доступ студентів до пацієнта. І права пацієнта, і бажання пацієнта, або небажання, щоб або послухати, проперкутувати, або виконати певну маніпуляцію, процедуру, не завжди погоджуються пацієнти. Да, і скільки пацієнтів взяти, коли на кожну групу хоча б одного пацієнта, то зрозуміло, що це дуже проблемна річ. Тому і Захід, і провідні вузи світу сьогодні розбудовують симуляційні тренажерні центри. Тож ми вже обговорили облаштування цього центру, його наповнення. Це дасть можливість відпрацьовувати маніпуляції, процедури і плюс до
постановки клінічних задач з артистами, майстерністю, які заміняють пацієнтів. Ми вже сьогодні в рамках швейцарського проєкту Житомирському медичному інституту передали техніку, необхідну для дистанційного навчання майбутніх медиків. Це комп'ютери, веб-камери, звукове обладнання та великі монітори. Ми всі стикнулися як в Україні, так і за кордоном з викликом, пов'язаним з епідемією. Але попри навіть цей виклик, систему дистанційного навчання – це інструмент. Іноземні медичні навчальні заклади, не тільки медичні, використовують дуже потужно. Вони до нього прийшли достатньо давно. Цей інструмент дозволяє збільшити поток студентів, зменшити навантаження на викладачів, збільшити кількість практичних годин, оскільки теоретичні години вони якраз віддаються на це дистанційне навчання. Тому його варто використовувати. І ми зараз передаємо обладнання, яке дозволить Житомирському медичному інституту використовувати цей інструмент, розвинути його ще більше. Ми, окрім цього обладнання, будемо допомагати технічно це реалізовувати, підсилимо спроможність викладачів створювати контент, тобто наповнювати цю систему, бо само по собі обладнання – це лише канал комунікації. А що буде в цьому каналі, це вже залежить від викладачів. Тому ми так само сприятимемо підсиленню викладацької майстерності викладачів, які наповнять ці інструменти дистанційного навчання своїм контентом, і далі вони можуть навчати студентів. Проєкт реалізовують в 6 закладах медичної освіти України. Це Харківський національний медичний університет, Тернопільський національний медичний університет, Буковинський державний медичний університет, Львівська медична академія, Житомирський медичний інститут та Рівненська медична академія. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1. З початком нового навчального року суттєво збільшиться пасажиропотік. У міській раді просять поставитися до цього з порозумінням і не користуватися транспортом у пікові години пільговим категоріям населення та пенсіонерам. Заступник Житомирського міського голови закликав батьків та учнів завчасно планувати поїздки до навчальних закладів та анонсував введення повного рухомого складу. Зараз випуск у нас в районі 70 тролейбусів, збільшує максимально на 87 на ранішній час, на пік і вечірній час. Ну, можливо, навіть до 90, але 87 – це буде в графіку стабільно, які будуть виконувати свою роботу. Тому також невеликі ускладнення можуть виникнути у нас, оскільки ми заходимо в два капітальних ремонти. Це вулиця Київська одночасно. Якщо підрядна організація виконає першу частину від театральної до Майдану Соборного, вони зайдуть в другий етап, це буде перекриття вулиці. Це теж ускладнить рух, в першу чергу, комунального транспорту. Ми не будемо закривати повністю дорогу, ми закриємо частину. Буде або права, або ліва сторона будуть все ж таки закрита, що ускладнить кінцевому маршруту одинички двойки, яка не зможе рухатись в дві сторони. Тому це треба теж буде передбачати і якось, ми розуміємо, що це незручності, але ми розуміємо, що треба робити, капітально ремонтувати вулиці. Тому з розумінням, будь ласка, треба відноситись до цього. Сьогодні у головному управлінні Національної поліції області говорили про вибори. Головний поліцейський Житомирщини запевнив, поліція рівно віддалена від усіх політичних сил і працює на забезпечення законності виборчого процесу. А напрямок нас один – це забезпечення чесних, справедливих виборів. Звертаюсь в першу чергу до журналістів, до громадських організацій, блогерів, активістів. Про недопущення втягування Національної поліції у сам виборчий процес. Наголошую, ми рівно віддалені від будь-якої політичної сили. Розумію, що буде багато зацікавлених використати Національну поліцію у своїх політичних цілях, але ми це контролюємо і не допустимо. Тому від вас співпраця, ми відкриті до діалогу. Наша мета одна – забезпечення публічного порядку і чесного волевиявлення громадян. Прикордонники відділу ЄСНЕД Житомирського загону неподалік села Возничі на Овруччині виявили вантажівку з причепом, завантажену лісом-кругляком неустановленого походження. Реалізовуючи попередньо отриману інформацію від підрозділу внутрішньої та власної безпеки по Житомирському загону, прикордонники задокументували факт можливої незаконної порубки лісу і доставки його на територію однієї з приватних пилорам. Про можливе виявлення ознак кримінального порушення охоронці кордону відразу проінформували співробітників Національної поліції, які
прибули на місце та провели невідкладні слідчі дії. Наразі транспортний засіб марки «Урал» з причепом та майже 25 метрів кубічних деревини вилучено. Заходи тривають. За останній рік темпи вирубування лісів на Рівненщині пришвидшилися у 2,5 рази. На Житомирщині, зокрема, на 20%. За такої динаміки області можуть залишитися без лісу вже через 30 та 38 років відповідно. Про це заявили у дослідженні, яке провели компанія EOS Data Analytics, Інститут космічних досліджень Національної академії наук України і Державне космічне агентство нашої держави. Вони встановили, що із серпня 19-го до серпня 20-го років у Рівненській області вирубали 5395 гектарів лісу проти 2101 гектару роком раніше. На Житомирщині за цей час вирубали на 20% більше лісу, ніж минулого року. Дослідники кажуть, якщо не уповільнити цей тренд, то за наступні 30 років може бути знищено більш ніж 1,5 мільйона гектарів лісу на Рівненщині, а за 38 років понад 2 мільйонів га на Житомирщині. А це уся площа лісів у цих областях. Не допоможе навіть висадка дерев, кажуть вчені, оскільки відновлення займає від 60 до 100 років в залежності від порід дерева. Третій президент України Віктор Ющенко відвідав Житомир. Разом із владою Литовченко він презентував проект «Бортництво полісся. Архаїчна традиція у сучасному вимірі». Країна починається з тебе. Не з сусіда, не з другого, третього сусіда, з тебе. От якщо ти прийняв те, що було наповнене як практика, як життя твоїх дідів-прадідів, ти вже зробив велику українську послугу. От у наших очах дійсно вимирає унікальне ремесло. Причому ремесло, яке ми ще можемо клонувати, ми ще можемо додати до його багато ідей. Але саме головне, ми його можемо зберегти. Це найлегше в історії, що вдається зробити, хоча б зберегти. В принципі, весь матеріал, який буде опрацьований і нароблений цим проєктом, в подальшому можна буде використовувати для створення номінаційного досьє щодо презентації бортництва в репрезентативний список нематеріально-культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Ось такі плани проєкту. Проєкт має чітко свої обмежені терміни. Це 15 червня, 31 жовтня 2020 року. І хотілося б сказати, що ініціаторами цього проєкту виступив Вишгородський історико-культурний заповідник. Партнерами проєкту є Олевський краєзнавчий музей, Сарненський історико-етнографічний музей і Вишгородська міська рада. Співорганізаторами проєкту є Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. І проєкт відбувається за підтримки Київської обласної державної адміністрації, Житомирської обласної державної адміністрації і Рівненської обласної державної адміністрації. Хочеться сказати, що це проєкт національної співпраці, бо охоплює три області, охоплює якби велику аудиторію. І так само чим він цікавий тим, що на міжрегіональному рівні проходить співпраця закладів культури, зокрема музейних установ. Фахівці клініки Шаріте, які лікують російського політика Олексія Навального, запросили в Болгарії дані про отруєння бізнесмена Омеляна Гебрєва. Отруєння Гебрєва підозрюють агентів ГРУ. Про це йдеться у статті, опублікованій німецьким виданням «Шпігель». Омелян Гебрєв, котрий займається торгівлею зброєю, був госпіталізований 24 квітня 2015 року після того, як втратив свідомість на прийомі, який він влаштував у Софії. Приблизно тоді ж стало погано його синові і одному із топ-менеджерів компанії Гебрєва. Всіх їх госпіталізували за знаками важкого отруєння. Згодом фахівці лабораторії у Хельсінкі, що спеціалізуються на вивченні хімічної зброї, виявили в організмі Гебрєва сліди нервово-паралітичної речовини типу новачок. Саме ця отрута була використана співробітниками російського головного управління Генштабу спецслужби, раніше відома як ГРУ, при замаху на колишнього подвійного агента Сергія Скрипаля та його доньку Юлію в британському Солсбері у березні 2018 року. Словами самого Гебрєва, він міг становити інтерес для російських спецслужб, так як займався поставками зброї в Україну або у зв'язку з тим, що Росія хотіла отримати зброєвий завод, контрольований його компанією. Після замаху на його життя Гебрєв провів близько місяця у лікарні. Через місяць після виписки він знову був госпіталізований з ознаками отруєння, але пережив і другий замах. Той факт, що німецькі лікарі зв'язалися із своїми болгарськими колегами по справі Навального, інформація настільки ж логічна, настільки і делікатна, пише Шпігель. Очевидно, лікарі клініки Шаріте вважають за можливо, що в обох випадках використовувалась або та сама, або дуже схожа речовина, зазначають журналісти.
Президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що сподівається на мирне вирішення ситуації в Білорусі, але готовий ввести війська за однієї умови. Словами Путіна, російські сили не будуть використовуватися доти, поки екстремістські елементи у Білорусі не перейдуть кордонів, не почнуть розбій. При цьому глава Кремля сказав, що ні Мінськ, ні Москва не зацікавлені у залученні російських сил до врегулювання ситуації, яка склалася. На даний момент необхідності у застосуванні російських сил у Білорусі немає, додав Путін. Усі білоруські тролейбуси хоч із запізненням, але приїдуть до Житомира. Зараз місто отримало вже 11 нових тролейбусів. Білоруська сторона запевняє, на тиждень-півтора запізняться, але виконують задачу. Була невелика затримка на цьому тижні, тому що другу партію ми повинні були отримати до 19 серпня. Отримали останні тролейбуси сьогодні вночі. Вони вибачались, там невеликі затримки були з Білорусі. З приводу затримки третьої партії, можливо, буде максимум на тиждень-півтора, але загальна кінцева дата отримання всіх тролейбусів не змінюється. Попередньо ми переговоримо, але я думаю, що все ж таки ситуація вирівняється, але вони критично себе страхують, що максимум на півтора тижні затримують третю партію поставки. НАК «Нафтогаз України» збільшив вартість газу для населення на вересень за тарифом місяць до місяця до 4,73 гривні з ПДВ, але без доставки. У рамках річного тарифу із 1 по 15 вересня ціна залишиться на рівні 4 гривні 73 копійки за куб, з 16 по 30 вересня збільшиться до рівня 5 гривень 24 копійок за кубічний метр. Про це повідомляється на сайті компанії. Зростання цін обумовлене підвищенням вартості газу на європейських газових хабах, яке традиційно проходить напередодні опалювального сезону. Разом з тим, у цьому році збільшення цін є відносно помірним з огляду на великі запаси газу в українських підземних сховищах, повідомила прес-служба. У «Нафтогазі» нагадують, що тариф річний допомагає застрахуватися від зростання цін на газ у період високих цін. Тому всі бажаючі зможуть зафіксувати ціну газу на 12 місяців і платити за газ рівними частинами упродовж цілого року. Письменниця з Нідерландів Маріке Люкас Рейневелт здобула перемогу в одній з найпрестижніших книжкових нагород Букерівській премії. Як повідомив офіційний сайт премії, журі Міжнародної Букерівської премії присудило цьогорічну премію її книжці «Вечір наступає». Роман засновано на реальному факті з біографії письменниці, розповідає історію джаз та її благочестивої фермерської родини, що живе у суворій християнській громаді у сільській місцевості Нідерландів. Одного зимового дня і старший брат іде кататися на ковзанах і не повертається. Втрата сина через нещасний випадок руйнує родину. 29-річна Мерікі Люкас Рейневелт стала першою дебютанткою, яка отримала премію, а також наймолодшим автором, який присудили таку нагороду. Вже у вересні світ побачить двотомне видання кінорежисера, сценариста, письменника, громадського активіста і колишнього політв'язня Кремля Олега Сенцова. До нього увійшли щоденник, хроніка одного голодування і збірка оповідань «4,5 кроки», написані під час ув'язнення в російській колонії. Як і попередні книги автора, двотомник вийде у видавництві «Старого Лева». Книга буде двомовною, вона містить оригінал творів російською мовою та переклад українською, який виконав Сергій Осока. Над оформленням книг працював художник-ілюстратор Іван Шкоропа. Перший том «Хроніка одного голодування» – це тюремний щоденник, який Олег Сенцов почав вести у травні 2018 року, на третій день після того, як оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнити українських політв'язнів. День за днем, протягом 145 днів, незважаючи на моральний тиск і фізичне виснаження, дрібним нерозбірливим почерком у зошиті Олег фіксував свої тюремні будні у російській в'язниці, спостереження і думки. Щоденник буде виданий без жодних змін і доповнень. Другий том, що отримав назву 4,5 кроки, це збірка малої прози Олега Сенцова. Що відчуває людина, вперше потрапивши до в'язниці? Як за товстими стінами і тьмяними вікнами з подвійними гратами у тісних брудних камерах живуть арештанти? Яких правил і законів доводиться дотримуватися, опинившись там? Автор відсторонено розповідає про життя в'язнів і про обставини, що привели їх у неволю. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!